Запропонував відновити водопостачання до окупованого Криму і майже відразу пошкодував. Голова парламентської фракції «Слуга народу» Давид Арахамія в ефірі одного з телеканалів заявив, що Україна може повернути подачу води до Криму в обмін на виведення російських солдатів з території Донбасу. Це викликало неабияке обурення. На заяву Арахамії відреагували, зокрема, і очільник Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олег Тягнибок. Ця влада психологічно у випадку певних обставин здатна буде піти на такий крок. Наприклад, обміняти Крим на якісь там поступки по Донбасу. Це абсолютно неприпустимо. Я взагалі би прирівнював це чуть чи не до державної зради. Хоча Арахамія опублікував вибачення у своєму Фейсбуку і зазначив, що це не позиція партії, а його особиста думка, інший представник «Слуги народу» з Львівщини Юрій Камельчук в ефірі іншого телеканалу висловив слова підтримки колезі та заявив, що Україна могла б подавати воду до Криму за ціною газу, який нашій державі продає Росія. Більше про резонансні заяви «Слуг народу» та те, що вони могли б означати для України в подальшому, обговорюватимуть сьогодні в ефірі ток-шоу «Говорить Великий Львів».